Замовпорядника Підгайцівської громади судитимуть за хабар. За даними слідства, посадовець одержав від громадянина 4 400 доларів за вплив на посадових осіб та депутатів сільської ради щодо прийняття ними рішень про об'єднання 3 земельних ділянок в одну, а також про подальшу зміну її цільового призначення з земель для ведення особистого селянського господарства на землі комерційного призначення. Нагадаю, 3 березня після чергової сесії Підгайцівської сільської ради правоохоронці затримали землевпорядника громади Віталія Копюка з отриманим хабарем. У нього знайшли мічені купюри.